Привіт-привіт, друзі! Всім привіт! Хочеться сьогодні поговорити про такі чудосії, як фокуси, чари, якась певна магія, та й взагалі дуже такі багато таких речей, які виникають або не виникають, на жаль, у нашому житті. Соню, що ти можеш сказати про магію? Як ти думаєш, що це таке магія? Напевно, магія – це коли люди колдують. Так, а що можна, ну, чаклувати, наприклад? Людина чаклює. Для чого вона це робить? Це що, цікаво? Чи це приносить якесь задоволення? Для чого? Це і радість, і щастя. Щастя. Коли ніхто не в настроєнні, можна це зробити. А, наприклад, коли у тебе поганий настрій, що можна такого зробити, начаклувати, щоб підняти собі настрій? Когось перетворити, наприклад, якогось свого не друга або ворога на жабу. Ну, а потім, звичайно, повернути його в колишній стан. Як ти вважаєш, це підіймає настрій? Да. А чи віриш ти, що існує така школа? Ну, або принаймні у фільмах існує така школа, де навчають магії. Щоб хотіла б ти вступити до такої школи? Да. Що б ти там хотіла б дізнатися? Я би хотіла волшебницею. Якби ти стала чарівницею, що б ти робила? Ти була б доброю чарівницею чи робила такі капості, які приносили тобі задоволення? Що б ти робила? Я б була доброю. І ти б, напевно, допомагала людям. Наприклад, які б вчинки ти робила? Ану, давай, помріємо. От тобі зараз я даю чарівну паличку, і в тебе є будь-які там три бажання, які ти зараз прямо можеш зробити. Що б ти зараз зробила? Напевно, ти зараз махнула б чарівною паличкою, ну, принаймні, я б зараз махнула чарівною паличкою і зробила б реально таку гарну погоду на вулиці, теплу, сонячну, безвітряну, без всяких різних аномалій, а щоб була постійно гарна, дуже така весела погода. Що б ти зробила? Щоб було літо завжди. Щоб було постійно літо. Я б, напевно, також захотіла цього. Але здебільшого треба колись нам і зима, та й осінь. Да. Літо постійно, це буде сумно, ти просто втомишся від цієї спеки і дуже таки потім захочеш зиму. Що б ще ти зробила? Друге, що б ти зробила, це замовила собі цілий вагон морозива. Да. Я вгадала знову, що для чого тобі, а чи не боїшся ти захворіти від такої кількості морозива? Боюсь. А третє бажання твоє яке було б? Щоб, напевно, не захворіти від цього ж морозива, яке ти з'їси. Так? Напевно, з'їсти цілу купу, цілий вагон або, я не знаю, цілу автівку морозива і не захворіти від цього, це дуже таки прикольна магія була. А що тобі, чи відомо, чи чула ти щось про такого хлопчика, як Гаррі Поттер? Дуже багато молоді, навіть не тільки серед малих, а й серед дорослих, дуже полюбляють цього персонажа і переглянули, напевне, по декілька разів всі серії Гаррі Поттера. Чула щось про Гаррі Поттера чи ще не чула? Що це? Що ти чула про нього? То, що він волшебник. Так, це звичайний маленький хлопчик, який став чарівником. І зараз прямо я хочу і вам, малята, порадити, і тобі, Соню, щоб дізнатися більше про цього хлопчика-чарівника, переглянути наш наступний сюжет про Гаррі Поттера. До 11 років сором'язливий Гаррі Поттер із шрамом у формі блискавки на лобі жив, навіть не підозрюючи про існування світу чаклунів. Після трагічної загибелі батьків-чародіїв його виховували тітка із дядьком, які не визнавали нічого магічного. Але на 11-й день народження Гаррі отримав чарівного листа, у якому його запрошували вступити до Хогвартсу – школи, де навчалися такі ж діти-чарівники. Саме тоді хлопчик зрозумів, що існує ще й інший світ, сповнений чудес та надзвичайних явищ. Придбавши усе необхідне для навчання, він вирушив до школи на чарівному потязі.
До речі, діти, учням Хогвартсу потрібні зовсім не зошити й олівці, а чарівні палички, пергаменти та сичі. Так-так, кожний юний чарівник, який там навчається, повинен мати тварину. І найбільшою популярністю користуються саме сичі. Під час навчання Поттер неабияк проявив себе. Він виявився талановитим хлопчиком, якому під силу усі магічні тонкощі. До того ж, він був чи не найкращим гравцем у квіддіч. Фантастичну гру, яку вигадала Джоан Роулінг. Як шкода, що у неї не можна гратися і нам, адже для цього потрібно літати на мітлі. Ну а ви на що сподівалися? Це ж все-таки магічний світ. Однак не лише розваги та навчання чекало на юного чарівника. Шрам, про який ми вже казали, нагадував про його таємниче минуле та зв'язок із могутнім та темним ворожбитом Волан-де-Мортом. Саме навколо боротьби злого мага та Гаррі і розгортаються головні пригоди семи томів. Однак усі подробиці я вам не буду розкривати. Краще прочитайте книги або подивіться фільм, аби не пропустити жодної цікавої деталі. Як нам відомо, що бувають добрі чарівники, а бувають і злі чарівники. Як ти вважаєш, а що злі чаклуни, чарівники вони можуть зробити? Якого лиха накоїти? Вони можуть добрим людям зробити щось плохое. Наприклад, що це може бути? Вони можуть зробити нещастя, вони можуть їм щось поламати і зробити їм тільки на зло все. А чи не думаєш, так, це дійсно таке дуже погано. І взагалі, для чого ці погані люди хочуть комусь нашкодити? Як ти думаєш, для чого вони це роблять? Можливо, вони заздрять, що людина почувається себе щасливою і хочуть їм зіпсувати життя. Так, а як ти думаєш, чи є таке, що на противагу цим злим чаклунам є і добрі чаклуни, котрі і борються з цим злом? Напевно, ці добрі чаклуни борються з поганими чаклунами. І людям від цього потім стає краще, тому що добрі чаклуни, вони рятують добрих людей, та й взагалі просто всіх людей від злих чаклунів, від зла і від всякого лиха. А як ти гадаєш, чарівникам добрим допомагають якісь певні друзі? Напевно, що вони є, так? Да. І бо дуже, одному дуже важко справитися і побороти різні такі, негаразди, різних злодіїв. І на допомогу кожному чарівникові приходить помічник або і помічниця. От, до речі, у Гаррі Поттера і були такі дуже вірні друзі – Рон та Герміона. Тож давайте прямо зараз і подивимося про таку персонажа, такого як Герміона. Мабуть, багатьом з вас полюбився такий персонаж, як Герміона Грейнджер. Маленька дівчинка-чарівниця, яка є найкращою подругою Гаррі Поттера та Рона Уізлі. Як тільки ви з нею познайомились, то одразу могли помітити, що найулюбленіше заняття Герміони – це навчання. І приділяє вона цьому багато часу. Інколи вона навіть може здатися трішки зарозумілою і надміру пишається своїми успіхами в навчанні. А на уроках завжди прагне відповісти першою і виділитися своїм знаннями, і що багато хто небезпідставно вважає її всезнайкою. В очах тих, хто її оточує, Герміона зі своїм фанатичним прагненням до порядку і дисципліни здається занадто правильною і занудною, і за це з нею часто глузують. Проте перше враження про цю дівчинку виявляється хибним. Дійсно, дотримання формальних правил і успіхів в навчанні для неї багато означають. Але можна з усією впевненістю сказати, що в Герміони є більш значущі цінності та ідеали. Вона перш за все високо цінує справедливість. До речі, Герміона регулярно допомагає в навчанні Гаррі і Рону, пояснює їм матеріал, дає читати свої конспекти і навіть дозволяє списувати домашні завдання. Часто її друзі зізнаються, що без Герміони їм було б набагато складніше вчитися. Крім того, на четвертому курсі дівчина посилено почала займатися суспільною діяльністю і навіть створила власну організацію, діяльність якої була спрямована на захист прав ельфів-домовиків.
А ще Герміона – хоробра і відважна дівчина, яка завжди готова прийти на допомогу. Проте можна сказати, що одне з її слабких місць – це невміння діяти в нестандартній ситуації, коли потрібно швидко приймати рішення. Але згодом і ця риса зміниться. Дійсно, з такими друзями будь-якому чарівникові можна подолати будь-якого ворога чи зло. Тож, неодмінно ми вважаємо, що навіть в нашому сучасному житті краще мати добрих друзів. Та коли ви зустрінете якихось поганих або злих чи негативних людей, краще напросто ви намагайтесь якось владнати цю ситуацію, щоб вони були добрішими. Наприклад, порадьте їм бути добрими. Тож, друзі, ми з вами прощаємося. Будьте добрими, пануйте, взагалі будьте просто добрими та веселими та сійте добро. Ну а далі на вас чекає добрий мультик. До зустрічі! Всім пока!